Коли MG Motor вперше показала новий MG4 у Китаї в 2025 році, здавалося, що необхідно трохи почекати, і Європа отримає ту саму четвірку, тільки з поправкою на місцеві уподобання. І до Європи модель справді приїде, лише трохи не так, як планувалося. І почнеться все з Норвегії та Великобританії, а вже потім Євросоюз та інші країни. Причини такої обережності зрозумілі. Після того, як Євросоюз запровадив високі тарифи на електромобілі китайського виробництва, ситуація для багатьох брендів різко ускладнилася. Причому постраждали не лише суто китайські бренди. З труднощами зіткнувся і Volkswagen через випуск Cupra та Tavascan у Китаї, і Renault із Dacia Spring. Ну і, звичайно, MG не залишився осторонь. Ще недавно MG4 вважався одним із найпривабливіших доступних електрокарів у Європі. Але після введення мит його позиції помітно ослабли. У 2025 році продаж моделі скоротився на 48%. Для автомобіля, який мав успіх через співвідношення ціна-характеристики, це серйозний удар. А тут ще й конкуренти не сплять. Наприклад, Renault 5 e-Tech активно перетягує на себе увагу. Плюс вже на підході нова хвиля електричних моделей німецького гіганта – Cupra Raval, Volkswagen ID Polo та ID Cross і Шкода Epiq. Усі вони мітять в одну аудиторію. Можливо, саме тому MG вирішив піти нестандартним шляхом. Замість звичної схеми просто замінити стару четвірку на нову, як це зробили в Китаї. Для Європи підготували відразу дві версії електричного хетчбека. Перша – це оновлений та покращений MG4, добре знайомий європейським покупцям, але з доробками в техніці та оснащенні. Друга – MG4 Urban, майже точна копія торішнього китайського оновлення. І це не просто різні комплектації. Автомобілі відрізняються зовні і всередині, мають різні силові установки, батареї і навіть побудовані на різних платформах. При цьому обидві версії залишаються вірними головній ідеї MG4 – максимум практичності за розумні гроші. Гарне оснащення, сучасний набір помічників, гідний запас ходу, без зайвої преміальності, але й без відчуття економії на всьому поспіль. Почнемо, мабуть, із габаритів. У стандартної версії все залишилося, як і раніше. Довжина 4287 мм, колісна база 2705, висота 1516 і ширина 1836 мм. А ось версія Urban помітно підросла. Плюс 108 мм до довжини та 45 до колісної бази. У цифрах це виглядає так. Довжина 4395 мм, висота 1549, ширина 1842, а колісна база 2750 мм. Надбавка по висоті і ширині невелика, йдеться про кілька міліметрів, але в комплексі зі збільшеною базою автомобіль пропонує трохи більше місця всередині. Зовні звичайний MG4 майже не змінився. Його, як і раніше, легко впізнати за динамічним силуетом і знайомою світлотехнікою. Дизайнери не стали ламати те, що й так працювало. Профіль залишився стрімким, а лінії чіткими. З помітних оновлень – нові 18-дюймові колеса та цільний аеродинамічний спойлер, який допомагає трохи покращити загальну ефективність хетчбека, що для електромобіля завжди доречне. А ось MG4 Urban отримав повністю перероблений вигляд, що в цілому повторює китайську версію моделі. Образ став мінімалістичнішим. З'явилися нові світлодіодні фари з більш плавними м'якими контурами. Передній бампер тут пофарбований у колір кузова. Капот втратив характерну увігнуту секцію, а загальна лінія кузова стала більш плавною. Ззаду – об'єднаний блок світлодіодних ліхтарів та стрілоподібні показчики повороту. Залежно від комплектації модель оснащується 16 чи 17 дюймовими колісними дисками. У стандартної четвірки зміни насамперед торкнулися інтер'єру. Компанія намагалася вирішити одне з головних завдань –
підвищити відчуття якості. Для цього в MG4 тепер використовується та ж панель приладів, що і в MG S5, але з більш горизонтальною компоновкою, поліпшеними матеріалами, поверненням фізичних кнопок і більш зрозумілими екранами. Для водіїв встановлено новий 10-дюймовий дисплей, а також великий 12- і 8-дюймовий сенсорний екран із бездротовим підключенням смартфона вже у стандартній комплектації. Версія Urban відрізняється трохи іншою компоновкою передньої панелі та центральної консолі, а пасажирам другого ряду додали більше місця для ніг та колін. Центральний екран тут такий самий – на 12,8 дюймів, а ось панель приладів навпаки менше – 7 дюймів. Обидві версії зберегли фізичні елементи керування кондиціонером та мультимедійними функціями. Поліпшений MG Pilot тепер пропонує 17 систем допомоги водієві. У старших комплектаціях електромобіль отримує панорамну камеру з оглядом на 360 градусів, атмосферне підсвічування та аудіосистему із 6 динаміками. Також доступні підігрів сидінь та керма, що робить поїздки комфортнішими. Що стосується багажника, нова версія стала помітно практичнішою. Стандартний об'єм 479 літрів проти 339 у звичайної моделі. Ще 98 літрів можна використовувати у заглибленні під підлогою. Якщо скласти задні сидіння, простір збільшується до 1364 літрів у версії Urban і до 1164 у стандартної четвірки. А тепер давайте заглянемо під капот, бо саме тут відбулися найбільш помітні зміни. В MG4 Urban використовується нова платформа і 3 з переднім приводом, тоді як у звичайного MG4 електромотор розташований ззаду. Urban пропонуватиметься в 2 варіантах силових установок, обидва з меншими батареями і трохи меншою потужністю. І якщо ви сподівалися, що новинка отримає ефективну інноваційну напівтвердотільну батарею, як у китайського родича, доведеться розчаруватися. Для європейського ринку MG4 Urban доступний тільки з літій-залізофосфатними акумуляторами. Базова версія оснащується акумулятором на 43 кВт-години, що забезпечує до 325 км пробігу за європейським стандартом. Електромотор на 147 сил дозволяє розганятися з 0 до 100 км на годину за 9,6 секунд. Версія з більшим запасом ходу отримує акумулятор на 53,9 кВт-годин. Пробіг зростає до 400 км, а потужність двигуна становить 158 сил, що трохи покращує динаміку розгону, але всього на 0,1 секунди. Максимальна швидкість у обох версій обмежена на позначці 160 км на годину. А ось у стандартного MG4 2026 року завдання виявилося прямо протилежним – акцент на збільшеному запасі ходу в порівнянні з попередником. Якщо раніше хетчбек пропонував батареї на 51,64 кВт-години, а максимальний запас ходу найпродуктивнішої версії ледве сягав 400 км, то нова четвірка вирішила відмовитися від дрібних варіантів і зосередитися на більш потужних конфігураціях. Базовою стала версія з літій-залізофосфатним акумулятором на 64 кВт-години та заявленим запасом ходу 452 км за європейським циклом. Мотор тут видає 190 сил, а розгін до сотні займає 7,5 секунд. Для тих, хто хоче більшого пробігу, є версія з акумулятором типу NMC на 77 кВт-годин. Потужність двигуна вже 245 сил, запас ходу до 545 км, а розгін до 100 км на годину скорочується до 6,2 секунд. Максимальна швидкість обох версій обмежена на позначці 180 км на годину. А для любителів гострішого є гаряча версія. Мотор на 435 сил та 600 Нм прискорює машину до сотні за 3,8 секунд, а максималка піднімається до 200 км на годину.
Щоправда, тут використовується той самий NMC-акумулятор, але меншої ємності 64 кВт-години, що дає паспортний запас ходу 405 км. Усі версії четвірки підтримують швидке заряджання до 150 кВт. Залежно від батареї, з 10 до 80% заряд можна набрати від 28 до 40 хвилин. До того ж, стандартна комплектація включає вдосконалений тепловий насос, який помітно підвищує ефективність електромобіля в холодну погоду. Що по цінах, запитаєте ви? Отже, MG4. Urban позиціонується як більш доступний варіант. Через менші батареї його ціна в Західній Європі стартує з майже 27 тисяч євро і доходить до 32 тисяч. Просто MG4 починається з 34 400 євро, а у топовому виконанні може сягати 39 тисяч. Для порівняння, в Україні зараз поточна модель продається від 1 мільйона 36 тисяч гривень. Це приблизно 20 тисяч євро. Фактично, MG виводить на ринок два різні автомобілі під одним ім'ям і чітко розводить моделі за різними ціновими нішами. Це трохи нестандартний хід, але за поточних умов цілком логічний. Компанія намагається утримати позиції у сегменті, де конкуренція зростає швидше, ніж ємність ринку. Ну що, на цьому все. Сподіваємося, час був проведений з користю. Якщо контент зайшов, тисніть на дзвіночок та підписуйтесь, щоб бути в курсі останніх автомобільних новин. Що скажете про новинку? Діліться враженнями в коментах, нам завжди цікаво і обов'язково все прочитаємо. Дякуємо за перегляд і до нових зустрічей!